що обиратиме президента у другому турі 24 травня цієї неділі, за даними екзит-полів, лідером перегонів став опозиційний кандидат Анджей Дуда. У нього 34,5% чинний глава держави Броніслав Комуровський, якому передрікали перемогу, поступається йому 1,5%. Офіційні результати першого туру перегонів ЦВК обіцяє сьогодні надвечір. Загалом балотувалися 11 кандидатів. Нагадаю, 62-річний Броніслав Комуровський обіймає посаду президента Польщі з 2010-го. Він прихильник України. Втім, як і його супарник, 42-річний Анджей Дуда, категорично налаштований щодо Росії і не відкидає можливості прямої військової допомоги нашій державі. Я ще раз вам дякую.